Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітаю всіх, сьогодні неділя, 11 серпня, ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10, далі ефір підхоплять мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ, нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії, а розумним варто гуртуватися, ну принаймні для того, щоб хоча б спробувати розбиратися, що відбувається в Україні, що відбувається поруч з Україною, що відбувається в світі. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, а оскільки зараз найцікавіші події відбуваються трошечки за межами України, зокрема у Курській та Білгородській області, і оскільки офіційної інформації звідти не надходить, то зараз ми зробимо навіть трошечки інакше. У нас буде такий, знаєте, редакційний ефір, коли ми з колегою Василем Пихньоцем, військовий оглядач і ведучий Радіо НВ, спробуємо розібратися по тих частинках, по тих ниточках інформації, яка є, а що взагалі ми, як журналісти, могли би собі уявляти чи розуміти про те, що відбувається. Отже, Василь Пихньо, військовий оглядач і ведучий Радіо НВ, вже на зв'язку. Василю, привіт, слава Україні! Героям слава, привіт, Павло. Бачите, дуже правильно сказав на самому у початку підводки, так би мовити, до нашої бесіди. Кажеш, спеціальний ефір триває, наша команда працює, навіть коли в режимі, от, наприклад, в мене сьогодні ефіру немає, все рівно працюємо. Так, ну і нам треба пробувати принаймні розбиратися. Абсолютний брак інформації – це те, що я бачу, ну, що оцінюють, увага, і в Україні, і за кордоном. Оцей ефект тиші, інформаційна тиша при підготовці Курської офензиви, а вже, здається, і Білгородська якась офензива трошечки починається. Те, що витримали секретність – це крута штука, і це заскочило зненацька не лише росіян і не лише громадян України, які люблять, щоб їм завчасно все анонсували, а і багатьох наших західних партнерів. Зараз паніка починається у телеграм-каналах російських. Вони почали розповідати про широкий наступ Збройних сил України ще на одному напрямку, тобто вже на Білгородщині. Я не знаю, наскільки він широкий, я думаю, ти теж не знаєш, але от з інформаційної точки зору, як тобі видається, що ми зараз, на що можемо звертати увагу, і де цей пил і туман війни, на який краще не вестися? Ну, насамперед, насправді, тут штука така, що, ти кажеш, паніка почалася, справді вона триває ще з початку Курської офензиви, класне визначення від цього тижня, і вона якраз таки полягає в тому, що росіяни абсолютно не мають ніякого розуміння, усвідомлення по тому, що робити. Я бачу, по тому, що робити, що казати, мені дуже весело в якійсь мірі дивитися на їхніх пропагандистів, які, ну, знаєш, вони дивляться на те, а як би так зробити, щоб нікого не образити і водночас наче щось висвітлювати, і запит на це висвітлення є. Мені це нагадує, з одного боку, трішки, коли був ось цей бунт Пригожина, а тоді теж російські воєнкори, вони дивилися на кого, на яку, під яку сторонку, скажімо так, підстелити солому, тому що ризики великі, що скажеш не про ту сторону, і можеш отримати потім трішки болючіше, ніж по шапці. Звісно, зараз цю офензиву не варто міряти із пригожинськими ініціативами, але реально помітна така розгубленість, яка для мене є дуже чіткою і гарною характеристикою переваг демократичного світу над автократичним. Ну от ми реально, ми в ефірах так само десятки разів говоримо з експертами, між собою ми це говоримо, люди це чують, так само кажуть, та чорт забирай, ну це ж Європа, от вона, наприклад, це там, чи Штати зі своїми демократичними устроями, та ви програєте автократіям, ви просто довго думаєте, ви довго щось вирішуєте, ви якісь закони там розглядаєте, у вас там Конгрес по півроку може бути блокований і тому подібне, і демократія не виграє в автократії, в якій все чітко, штамп поставили вперед і почали кліпати по тисячах штук ті ж, наприклад, шахеди. Так от ця історія по Курщині, вона якраз показує зворотній бік медалі, коли в демократичних суспільствах існують ось такі горизонтальні зв'язки і існує низова ініціатива. Тобто, коли була на Київ наступ, був на Київ, то людям видавали з вантажівок зброю,
і була довіра одне до одного, була довіра до свого населення, що воно, ну, не почне займатися бандитизмом, а буде захищати свою країну. Коли в Курщині відбувається орієнтування, не лише в Курщині, ті ж Білгородщині, там в Брянщині, Воронежщині, ще де-інде, чи Ростовщині буде подібна ситуація, в них відбувається орієнтування на одну вісь, на одну вертикаль до гори, на рішення однієї людини. А що ми бачимо від цієї людини? Вона сидить з покерфейсом, просто вдаючи, що нічого не відбулося. У мене цього тижня реально таке дежавю. Я ще був, ну, не дуже свідомо великим, дорослим, коли в 2000 році затонув човен Курськ. Курськ, дуже навіть цікаво символічно. Так, затонув так, човен, так, Курська почав, Курськом закінчить. Ну, десь так. Він затонув, і тоді Путін сидів з покерфейсом, казав, лодка, вона утонула. Зараз він так само зливається все, і ось ця ці низової ініціативи горизонтальних зв'язків, в них немає. Вони орієнтуються на слова свого лідера, який реально мовчить. Максимум, що ми почули, то це скучного Герасимова, начальника генерального штабу їхнього, який каже, що вже давним-давно всіх українців з території Курщини вибили. І от інформаційно ця підпитування, так би мовити, цієї паніки, воно дуже класно виглядає. І навіть вчора можна говорити, що так побічно президент визнав нашу причетність, як він сказав, дуже вдало вдається нашим командирам переносити війну на територію Росії. Ось це теж, про що говориться з 22-го року. Війна на території Росії, прошу дуже, ми її зараз спостерігаємо. Добре, ще один цікавий аспект, на якому, до речі, напередодні зазначив австрійський оглядач Том Купер, якого я люблю цитувати. Так от, він на що звертає увагу, як коли описує, значить, події у Курській області? Що він каже? Типу, слухайте, ну, шановні, давайте подивимось на те, як відбувається війна. Окей, Україна, наприклад, змогла підготувати кілька бригад, про які, наприклад, можливо, про них саме згадував президент Володимир Зеленський, який сказав, що от у нас тут є додатково сформовані бригади, але їм не вистачає озброєння, їм не вистачає техніки. Ну, добре, можливо, якусь там бригаду чи дві укомплектували. Її можна було би кинути, наприклад, на Покровський чи на Турецький напрямок. Підсилити там, можливо, зупинити ворога, але через два тижні чи через два місяці це угруповання точно так само сточиться, тому що росіяни активно використовують каби, у них перевага в живій силі, у них перевага в артилерії, ну і по суті це буде просто, ну тут зупинка трошечки і дуже великі витрати і в живій силі, і в техніці, пробач за таку цинічну, такий цинічний опис. А от якщо почати щось у Курській області, то там відповідно пополонених уже там мінімум 300, це принаймні пише Купер, абсолютно непідготовлені війська, абсолютно непідготовлене російське командування. Більше того, навіть група «Інформнапалм» пише, що з Курської області регулярно місцеві мешканці не тільки не йдуть до військкоматів, вони регулярно повідомляють на закритий бот інформацію про кадирівців, які десь там по лісах ховаються. Ось що роблять мешканці Білгородської області. І тут, відповідно, ефективність використання однієї, двох чи трьох бригад, зараз ми не знаємо, скільки їх там знаходиться у Курській області, вона виявляється в рази вищою, ніж якби ті самі бригади були задіяні на сході України. І отака логіка, як ти до неї ставишся? Ну, якось так дуже утилітарно, він, здається, описує, да, що от береш батальйон, кидаєш його туди, тут він протримається два місяці, або кидаєш його туди, і він отримує кращі результати. Що ти думаєш про такий спосіб мислення? Ну, в цьому є сенс, тому що два моменти можна проговорити в такому контексті. Перший, лінія фронту, наприклад, на тому ж Покровському напрямку або на Донбасі, чи вже на Запоріжжі, де 2,5 роки триває війна. Що це таке? Це велика ділянка. Ну, от лінія фронту немає такого, що ти там за 10 метрів бачиш свого противника, чи навіть за 100 метрів. Скоріш за все, такі ділянок, ну, якщо вони виникають, то дуже ситуативно і дуже рідко. Кілька штук їх на всю лінію бойового зіткнення є. Лінія бойового зіткнення – це така собі широка смуга, де в ряди годи десь трапляються засідки, нори різноманітні, як з нашого, так і з іншого боку. І зараз нам насамперед найбільше в цій смузі працюють дрони наземні, намагаються їх наситити ними, і дрони повітряні, які, в принципі, не дають наблизитися нічому живому. Тобто я би говорив про широчезну смугу в кілька кілометрів, де дуже малі шанси наблизитися техніці і особовому складу. Відповідно, в таких умовах виникає питання, як може бути щось виникнути, ну, в такій ситуації, щось можна розробити, якийсь наступ, якийсь прорив, якесь пробиття, зробити пробоїну в обороні противника. Натомість Курськ виглядає чим?
По-перше, ця територія сама по собі, це не пахане поле, вона була незайманою за всі роки війни. Там, на нинішній час, є абсолютно чудові ліси, зеленка, яка дозволяє маневровим групам отримувати укриття. Будь-де укриватися. Плюс, наші війська за цей час, вони справді розвинули свої маневрові можливості. І сьогодні вони можуть вдарити десь там під Рильськом, завтра з'явитися біля Курської атомної, а післязавтра вже виходити на інші райони Курської області. Особливо, коли відбувається така дезорганізація противника. І саме виходячи із цього, ми отримуємо великий вал повідомлень, що, наприклад, бої там, колона розбита там. І це розкид просто якоїсь фантастичної площі, який видається неможливим для утримання однією, двома чи навіть трьома, чотирма, п'ятьма бригадами. Але при цьому відбувається контроль цих площ, контроль основних логістичних вузлів, де розбиваються російські колони. Був же випадок, так, 19 машин розбили, і багато, ну, так, дуже багато. Це вже зняли на відео, і більше того, людину, яка це зняла, наскільки я розумію, вже й заарештували в Російській Федерації. Ну так, і ще вчора, правда, була інформація від наших бійців, які, мовляв, дотичні були до цієї історії, що 490 росіян в цій історії було вбито. Ну, я бачив в українському інформпросторі, що, типу, люди кажуть, народ, давайте не робити якихось таких нахрюків, ну, 490 росіян – це геть багато. З іншого боку, я не буду стверджувати, що це правда, бо я не знаю цього, але я провів математичні такі легкі підрахунки. Ми бачили, що там в основному в цій колоні були КАМАЗи, військові тентовані КАМАЗи, в яких перевозився особовий склад. Ми знаємо, що їх було 19 цих КАМАЗів. Я подивився, ось така вантажна версія, скільки людей вона може перевозити. 39 осіб. Якщо от я все правильно, я не претендую на абсолютну істину, я просто от кажу, якби провів математику. 39 помножити на 19, це виходить близько 750 осіб могли перевозитися цими КАМАЗами. Тому чи могли вбити 490 тобто, половина під час від них, приблизно половина від них, якщо були вражені, то значить, ну отак приблизно до 400 з копійками можемо і дійти навіть суто математично. Може бути. Може бути, ну це можемо ми припустити. Знову ж таки, бо ми не знаємо дуже багато якої правди. Тож, перше, це незайманість території Курщини, можливість для маневрів. Це перший момент, що тут от якраз таки виглядає певною перевагою, навіть для невеликої кількості підрозділів. Ну а другий момент, я, знаєш, собі вчора міркував. От уяви собі велику стіну, якою є фронт. І раптом в якийсь момент за цю стіну дуже важко перелетіти дроном, дуже важко працювати артилерії, дуже важко працювати людям, тому що через насичення всіх засобів радіоелектронної боротьби, радіолокаційного стеження, спостереження, все війська фізично, всі зосереджені саме на фронті. За фронтом, за цією високою стіною, там виходить така собі пустка, велика пустка в росіян, порожнеча. І уявляємо, що стіну пробили, і в цю порожнечу раптом починають насичуватися сили спеціальних операцій, які починають бути такими сплячі дії проводити на території Росії, і в якийсь момент вони ці просто здетонують. Або уявімо собі інший варіант, коли зі складу інтернаціонального батальйону продовжують просочуватися, ну, наприклад, представники бурятського батальйону у складі інтернаціонального легіону. Буряти. Ну, просочуються в Росію, нічого страшного, здавалося б, ніхто б їх не запідозрив. А тут раптом вони починають насичуватися в своєму регіоні. І для мене це завжди була класною ознакою. Батальйон навіть підготовлених мужиків, які мають свого командира, мають свою вертикаль управління. Коли вони з'являються, наприклад, в якійсь точці, ну, тієї ж Бурятії, для цих 800 умовних людей – захопити владу в регіоні, мені здається, це нічого не варто, коли буде якась певна дезорганізація. Або якийсь Курський легіон заходить туди і просто починає захоплювати владу. Можливий варіант такий? Цілком можливий. Ну, тобто тут варіантів зараз перспектив для маневру відкривається значно більше, ніж їх було до того на такі доволі статичні лінії бойового зіткнення. Добре. Дуже дякую, що підключився до ефіру. Ми розуміємо, що коли двоє журналістів обговорюють ситуацію на війні, то ми маємо підкреслити, що у нас абсолютно відсутні офіційні дані про те, що там відбувається. Але крім офіційних осіб, ці офіційні дані відсутні у всіх взагалі на планеті Земля. Тому вимушені шукати просто по ниточках, витягати якісь акценти, якісь факти, на які можна звертати увагу для того, щоб хоча б спробувати розібратися і скласти якесь мінімальне уявлення. Хоча це мінімальне навіть уявлення у нас завжди починається от для самого себе навіть, я кажу, слухай, ти все одно достеменно не знаєш, що відбувається, але ти можеш взяти оцей факт, оцю думку, ну і принаймні якось починати для себе це складати.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.